Вітаємо новий день на календарі, і ви розпочинаєте його з ранком вдома. А найближчі 2,5 години компанію вам складемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрьський. А за музичний супровід завдячимо Костянтину Драгульову. Ну, а смачний сніданок нам обіцяє приготувати. Так. Чаба Бакош. Чабо, привіт, що сьогодні в меню? Сьогодні ми приготуємо сендвіч з тунцом з омлетом. А, яка смакота. Клас. Поки ми і виковтаємо слинку, ми розповімо вам, що буде сьогодні у програмі. Так, ну а що буде? Трохи спорту, трохи історії Києва, трохи медичних порад і дуже багато любові і підтримки від волонтерів іноземних держав та небайдужих людей. Почуєте відверте інтерв'ю захисника Азовсталі, побачите порятунок чотирилапого друга. А ще у нас будуть гості далекі і близькі. З одним із них поговоритиму про дрони для розмінування території, з іншим про українські скандали і політики в сторінках вітчизняної літератури. Хай ваш і наш ранок буде спокійним та мирним. А ми починаємо. Іро, у мене до тебе запитання. Як тобі прокидатися вранці, коли ще за вікнами темно? Нормально, але все ж таки декілька днів для того, щоб, знаєш, війти в нормальний режим, мені треба. А чи подобається тобі прокидатися так рано? Подобається, тому що в мене є час для себе, але тим не менш, коли я їду на зйомки, я ще трошки дрімаю. А ти? Тобі чим подобається? Мені подобається, коли я їду на роботу, на зйомки, то мені подобається спостерігати, як прокидається наше прекрасне місто. І в різні пори року хочу тобі сказати, що Київ, з мого досвіду, він різноманітний, але він все одно прекрасний. Слухай, це класна ідея, я візьму собі її на заміточку. І кожного ранку, коли буду їхати на роботу, буду дивитися на пробудження нашої столиці. А поки дивимося, що важливого для світової історії сталося 20 вересня. Вересня 1946 року відбувся перший Каннський кінофестиваль. Дебютною картиною на ньому став радянський документальний фільм «Берлін» режисера Юлії Райзман. Сьогодні Каннський кінофестиваль є одним з найстаріших і найпрестижніших в світі. Він проводиться щороку в травні в курортному місті Канни на півдні Франції. Головна нагорода кінофестивалю – «Золота пальмова гілка». Статуетка з 24-каратного золота присуджується кращому фільму. У конкурсній програмі беруть участь повнометражні та короткометражні стрічки, зняті протягом року до початку кінофестивалю, які не були представлені на інших кінофорумах. Цей день 1991 року було створено Службу безпеки України. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада. Місія СБУ – безпека України та захист її громадян. Серед ключових напрямів діяльності служби – контррозвідка, захист національної державності, боротьба з тероризмом, захист інформаційної безпеки та охорона державної таємниці. Правоохоронний орган спеціального призначення підпорядковується президенту України і контролюється Верховною Радою. 20 вересня 2008 року у Києві відкрився перший в Україні кінотеатр IMAX. Щоправда, цю подію неодноразово переносили. Він розмістився в київському торгово-розважальному центрі «Блокбастер». Першу канадську кінотехнологію завезла мережа кінотеатрів «Планета Кіно». Гігантський екран, яскраве зображення і, звичайно ж, ідеальний звук – характерні риси технології IMAX. А яким буде 20 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.